Марія Макарчук має визнання на міжнародному рівні. Перемоги у світових чемпіонатах з гирьового спорту. Проте дівчині важливе визнання на рівні Житомирщини. Ця стипендія – це те, що мої здобутки є оцінені насамперед і бажання крокувати далі. Це моє сфері спорту. Я кандидат в майстри спорту з гирьового спорту. Зайняла перше місце в Литві в чемпіонаті СІЗМ. Багаторазова призерка чемпіонатів України, Кубків України. За визначні досягнення у мистецтві, науці, спорті, 20 молодих людей отримали по 10 тисяч гривень. Раніше стипендія була в рази меншою. Тобто приємно те, що свого часу депутати обласної ради підтримали мою ініціативу, і премія, яка була ще в минулому році 1000 гривень, вона на сьогодні вже стала 10 тисяч гривень. Я розумію, що талановитої молоді, яка преуспіває в спорті, в освіті, преуспіває в творчості, набагато, можливо, більше, але на сьогодні якраз от 20 номінантів. Я думаю, та комісія, яка працювала, вона підійшла достатньо об'єктивно при відборі, скажімо, номінантів. Претендентів на стипендію було близько 40. Конкурсна комісія обирала кращих. Усі стипендіанти стверджують, що визнання на рівні області дуже важливе. Я закінчила музичну школу номер 2 імені Святослава Рихтера. Я здобула другу премію в міжнародному конкурсі України в Києві. Я займаюся вокалом. Стипендія – це те, що я отримую, це як оцінка для мене. Тобто це показує те, що я здобула те, що я можу. Алла Уманець, Дмитро Половинка, телеканал СК1.